Чернігівки Галина та Людмила прийшли на Стрілецьку набережну відпочити. Кажуть, цього року мошок більше, ніж минулого. Комах намагаються відлякати парфумами. Одеколоном таким, що мужським, який пахне сильно, щоб відганяти запахом. Трошки допомагає, да. За словами еколога Юрія Карпенка, зараз звичне весняне явище для Поліського регіону, яке повторюється кожні два роки. Вони протягом місяця з'являються на початку літа, в кінці весні. Причин кілька. Перше – це зміна холодного періоду теплим періодом часу. По-друге, це висока вода, водопілля, на цьому році повінь, яка дала свій поштовх, відповідно, для їх умов оптимальних. Хоча в природі цикл мошок такий піковий повторюється раз на два роки. Піковий період популяції цих комах триватиме до другої половини червня, каже еколог. Людині дошкуляють лише самиці мошок. Самі ж комахи є важливим компонентом для природи. Ними харчуються птахи. Цикл розвитку їх теж обмежений. Тобто протягом місяця зараз вийшло перше покоління, потім всередині, ближче до кінця травня, буде наступне покоління. І так до кінця червня ми можемо сказати, що буде спад. Окрім дискомфорту, укуси мошок можуть викликати алергічні реакції в людей, каже сімейна лікарка Тетяна Андрущенко. Треба розуміти, що таке укус комахи, коли мошка чи комар сідає на шкіру і робить укус, то він зі своєю слиною потрапляє білки, протеїни. Ну і, звісно, наш організм може реагувати на це як на алерген. І виділяється гістамін. Щоб захистити себе від укусів, лікарка радить використовувати спреї та різноманітні засоби як дорослим, так і дітям. Перша рекомендація – це промити мильним розчином чи проточною водою, що є, потім обробити антисептиком і вже після цього наносити будь-які засоби після укусів комах. Це може бути антигістамінні мазі, гелі, які продаються в аптеках. Вони зменшують зуд, почервоніння, набряк. Зуд від укусу можна прибрати кількома способами. У кожного є сода, розчин соди, тобто робиться там одна столова ложка на 200-300 мл води. І можна просто розчином соди зробити компрес. Це теж зменшує це виділення гістаміну. Можна використовувати для дітей олії. Лаванда, гвоздика, ромашка, евкаліпт. Масло олії, 2-3 краплинки і накладаємо на компрес. Якщо укуси викликають алергічні ускладнення, слід звернутися до лікаря. Гордій Єрмак, Олексій Жернов, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.